На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас. Засідання ради директорів Міжнародного валютного фонду і затвердження нової програми фінансування стендбай для України заплановано на 9 червня. Згідно календаря ради, що опублікований на сайті фонду, в середу на засіданні також буде дана оцінка попередньої програми. ФФ, що була відкрита в 2015 році, як відомо МВФ 22 травня цього року повідомив про досягнення з українською владою угоди на рівні персоналу про нову 18-місячну програму стендбай обсягом 3,6 мільярда СДР, що еквівалентно 5 мільярдам доларів Основна мета допомогти Україні впоратися з пандемією COVID-19. передбачається, що перший транш складатиме майже 2 мільярда доларів і буде виділений відразу після схвалення програми радою директорів. Позитивне рішення МВФ за новою програмою вже дозволило Україні отримати макрофінансову допомогу в півмільярда євро від ЄС та відкриває кредит світового банку. До 1 мільярда доларів. Укренерго отримає повноваження моніторингу кількості проданої теплової енергії. Про це заявили в національній комісії регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Це має посилити контроль використання енергоресурсів та зменшити зменшити маніпуляції з продажу непідтвердженої електроенергії. Деталі далі. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, надала НЕК Укренерго право проводити моніторинг залишків палива на об'єктах теплової генерації. І заявлених до продажу обсягів виробленої на них електроенергії з метою виявлення пропозицій до продажу непідтверджених обсягів енергоресурсу, таке рішення прийнято з ініціативи системного оператора Укренерго, який запропонував запровадити перевірку джерел походження електроенергії за фактичними даними. Тепер виробники, що мають теплову генерацію, зобов'язані на щоденній основі до 9.00 за один день до торгового дня подавати дані про. Залишки палива і законтрактовані обсяги газу на добу питомі витрати палива для виробництва. Однієї мегаватт години за попередній місяць по кожній станції, а також інформацію про стан генеруючого обладнання згідно з постановою, обсяги продажів виробленої на тес електроенергії на ринку двосторонніх договорів мають відповідати обсягам палива необхідного для її виробництва. У разі невідповідності показників до виробників будуть застосовані санкції у вигляді відхилення реєстрації заявок на продаж на ринку двосторонніх договорів, а також позбавлення. Дня можливості сім днів брати участь на ринку на добу наперед. В Укренерго відзначили, з огляду на постійний профіцит електроенергії в енергосистемі такі заходи мають запобігти маніпуляціям з продажем непідтверджених обсягів електроенергії. Кабмін звільнив із посади Юрія Ковальського, який був заступником голови правління державної продовольчо зернової корпорації України. Хто посяде його крісло, поки невідомо. Також не уточнюють причину його звільнення. На цій посаді Ковальський працював лише два з половиною місяці. Нагадаємо, Державна продовольча зернова корпорація України створена кабміном ще в серпні 2010-го. У її склад входить мережа філії, лінійні, елеваторні, комбікормові. Всього 53 підрозділи можуть зберігати 3,7 мільйона тонн зернових. За 2019 рік у корпорації збільшився збиток на 30% в порівнянні з попереднім роком до майже 2 мільярдів гривень. Спрощено продаж зернових за кордон. Кабінет міністрів на засіданні прийняв рішення, яке забороняє ввозити на територію України небезпечні організми і спрощує міжнародну торгівлю зерновими. Цим рішенням було виключено додаткове регулювання для експортерів зернових культур, а саме скасування обов'язковості застосування системи рециркуляції при фумігації. Очікується, що нова схема упорядкує перелік об'єктів регулювання при переміщенні по Україні. Імпорті так також та експорті шляхом включення до цього переліку організмів, які можуть нести небезпеку, зокрема кліщі, грибки та нематоди, водночас і спростилася процедура огляду та підбору зразка. Поповнення на українській біржі, національна комісія з цінних паперів та фондової біржі затвердила отримання частки акцій компанією Freedom Holding Corp. Збільшення капіталу біржі таким сильним акціонером стимулюватиме стратегічне інвестування, підтримає інфраструктуру та пожвавить ринок. Сподіваються у компанії. Деталі далі у матеріалі. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку України погодила американській компанії Freedom Holdings Corporation, яка є материнською компанією для Freedom Finance Україна, опосередковане придбання істотної участі в українській біржі. Freedom Holdings Corporation, брокери якого надають клієнтам доступ до світових фондових ринків, має дочірні підприємства в Росії, Казахстані, Узбекистані, Киргизстані, Німеччині та Кіпрі. Freedom Finance Україна на початок. Жовтня 2019-го мала 13 офісів в Україні від кінця 2018-го Відкрила більше 2,5 тисяч нових рахунків на українському ринку. За даними компанії, для покупки ОВДП України вона залучила понад 50 мільйонів гривень. При цьому велика частина її клієнтів обрала держборг в національній валюті. Українська біржа заснована у 2008 році. Основними акціонерами є інвестгрупи Універ та. Dragon Capital. У десятці лідерів звіту Європейського бюро інтерактивної реклами за динамікою зростання ринку за останні чотири роки дев'ять країн з центральної та східної Європи. Перше місце за цим показником посіла Україна з мультиплікатором 209. За обсягом зростання витрат на інтернет-рекламу за останній рік Україна виросла на 28%. Трохи поступившись Сербії, яка за аналогічний період зросла на 4 десяті більше. Також до п'ятірки лідерів увійшли Білорусь, Хорватія і Туреччина. Країни центральної та східної Європи також виявилися серед лідерів по зростанню витрат на пошукову рекламу. За цим показником Україна виросла на понад 35% в порівнянні минулого року і опинилася на другому місці за динамікою зростання. Найпомітніше зросла Білорусь, де витрати за цей вид реклами виросли на 36,5%. Відзначається, що минулий рік став першим, коли ринок онлайн реклами перевершив інші медіа. Ринок реклами в інших медіа автори звіту оцінили в 63 мільярди 700 мільйонів євро. Про різ замовлень, посилок із Китаю, перевірки компаній, що постачають електроенергію, падіння світових продажів смартфонів та плани французького автомобільного концерну. Ми зібрали найцікавіші новини компаній та ринків. Українці більше купують на Алі експрес. Кількість замовлень в інтернет-магазині зросла на 74% цього року у порівнянні з минулим. Повідомляє Укрпошта: найпопулярнішими товарами залишаються електроніка, одяг, асортимент для дому і саду, а також дитяча продукція, товари для краси і здоров'я. Щоправда, так було не завжди. У перші два тижні карантину українці дуже мало купували за кордоном, та вже у квітні обсяги почали відновлюватись і зараз уже купують. Як і минулого року, доставка у середньому триває 30 днів. У квітні Укрпошта запустила чартерні вантажні рейси до Китаю двічі на тиждень. Тому деякі посилки доставлятимуть до України усього за два тижні. 64 компанії, що постачають або перепродають електроенергію, перевірить НК У списку низка компаній із різних регіонів перевірятимуть їх позапланово через заяву оператора ринку. Із кінця січня державне підприємство скаржилося на постачальників і трейдерів, Нібито низка компаній маніпулює цінами на електроенергію, подаючи заявки на купівлю ресурсу за штучно заниженою ціною. А в заявках на продаж продавці вказують обсяги електроенергії, яких насправді не мають. Прохання оператора ринку в лютому фахівці НКРЕКП провели попередню перевірку та запідозрили зловживання. Тому зараз готуються до ще однієї, уже детальної, разом із порушеннями, яким уже майже півроку з'ясовуватимуть і причину різкого зниження ціни електроенергії на ринку наприкінці травня. За попередньою версією на ринок штучно впливає компанія ДТЕК. На 20% упали світові продажі смартфонів у першому кварталі поточного року. Основна причина падіння показників пандемія коронавірусу, через яку більшість провідних китайських виробників разом із американським Apple на кілька місяців позакривали свої заводи. А на тлі глобального карантину значно знизилися споживчі витрати. Лідером ринку залишається південно-корейська компанія Samsung. Їхня частка зменшилася трохи більше як на піввідсотка за період простою обсяги продажів. Скоротилися на майже 23%. Слідом за ними китайський Huawei, який не дорахувався більше як 27% звичних продажів. Замикають трійку лідерів ринку Apple. У першому кварталі їхні продажі впали на понад 8%. Натомість частка компанії на ринку дещо зросла з 12% до понад 13,5%. А от єдиним гравцем, чиї продажі зросли від початку року, став інший китайський гігант Xiaomi, який реалізує. Зував на півтора процента більше смартфонів ніж за аналогічний період 2019-го. 5 мільярдів євро. Французький автомобільний концерн Рено відкрив кредитну лінію під державні гарантії. Кредиторами компанії стали кілька тамтешніх банків, за умовами угод, із якими виробник може використати кошти частково чи повністю до кінця поточного року. За замовчуванням, термін погашення кредиту рік. Але за потреби його можуть продовжити ще на три на 90% Суму забезпечують державні гарантії. Зелене світло дав особисто міністр фінансів Франції Брюно Леме. Мер після переговорів із керівництвом Рено, місцевою владою та профспілками у відповідь компанія обіцяє зберегти робочі місця на заводі, де виробляють електромобілі. Нагадуємо, минулого тижня керівництво концерну оголосило про наміри скоротити майже 15 тисяч співробітників по всьому світу в рамках програми Заощадження. Йдеться попередньо про 2 мільярди євро. На вихід, президент Білорусі Олександр Лукашенко підписав указ про відставку уряду. Зазначається, що такою ротацією хочуть зміцнити команду. Сам Лукашенко неодноразово говорив про наміри змінити уряд перед президентськими виборами, які мають відбутися вже 9 серпня. Нагадаємо, нинішній склад уряду на чолі з прем'єром міністрпрем'єр-міністром Сергієм Румасом працював на з 18 серпня 2018 року. Вранці ціна серпневих ф'ючерсів на північноамериканську нафтову суміш марки Brent опускалася на майже півтора відсотки до 30 доларів 20 центів за барель. Липневі ф'ючерси на нафту марки WTI дешевшали на 2,6% до 36 доларів 52 центів за барель. У центрі уваги інвесторів червоне чергове засідання ОПЕК Спочатку зустріч альянсу планували провести 9-10 червня, але потім почали обговорювати перенесення засідання на 4 червня, щоб мати можливість сформувати липневу програму поставок на основі прийнятого рішення. Однак, в середу, з'явилася інформація, що зустріч ОПЕК плюс 4 червня може не відбутися, поки не буде вирішена проблема з порушенням квот деякими країнами. 151 мільярд 100 мільйонів доларів інвестицій. Таку суму від продажу облігацій залучили міжнародні гравці для боротьби з наслідками коронакризи. Деталі далі. Уряди банків і компанії країн світу, а також міжнародні організації залучили в цілому 151 мільярд 100 мільйонів доларів від продажу облігацій, випущених для боротьби з наслідками пандемії коронавіруса. Згідно з дослідженнями BNP Paribas, цифра наводиться станом на 31 травня. Французький банк вже виступив букранером 12 розміщень коронабондів. Подібні облігації привертають особливу увагу інвесторів, які зацікавлені в соціально-відповідальному інвестуванні та ESG. Облігації для. Боротьби з наслідками пандемії в поточному році залучили більше коштів ніж бонди пов'язані з проектами в сфері стійкості, сферою ринку облігацій, яка привернула значну увагу на тлі зростаючого інтересу до проблем зміни клімату. За даними на кінець травня, інвестори вклали в другі облігації 116 мільярдів 800 мільйонів доларів.